Німецький Петріот для Польщі. Офіційний Берлін запропонував Варшаві систему протиповітряної оборони, щоб сусіди могли краще захищати своє небо. Пропозицію озвучила міністр оборони країни Крістіна Ламбрехт. Її польський колега Матеуш Блащак відповів миттєво: «Дякуємо, беремо, запропонуємо розмістити біля кордону з Україною». А ще німці готові направити у Польщу винищувачі Єврофайтер, які допоможуть полякам патрулювати повітряний простір. Якщо Польща захоче, почати таке патрулювання можна хоч завтра. Для цього винищувачі не потрібно перевозити до Польщі. Вони можуть вилітати на патрулювання з німецьких баз. Посилити оборону поляків німці вирішили після подій у польському селі Пшеводув рівно тиждень тому, коли Росія масово обстрілювала українські міста. Там впала ракета. В результаті вибуху загинуло двоє місцевих жителів. На вихідних їх поховали з державних почестями. Це сумний день для рідних та для громади. Ми усі в скорботі і усі прийшли провести загиблих в останню путь. Київ наполягає, в Пшеводові впала російська ракета. Західні експерти схиляються до іншої версії. Мовляв, найімовірніше, це була ракета з української системи протиповітряної оборони. Але підкреслюють, у будь-якому разі відповідальність за інцидент несе Росія, яка веде війну проти України і регулярно атакує її територію. Німецький Петріот Польща отримує вже найближчим часом і стане другою європейською країною, якій німці допомагають охороняти небо. Раніше дві такі системи ППО отримала Словаччина. Раніше планувалося, що Петріоти стоятимуть у Словаччині до середини наступного року. Утім, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, у НАТО вирішили посилити протиповітряну оборону Східної Європи. І німці подовжили строк дислокації Петріотів. Міністр оборони Ламбрехт вирішила залишити наші системи протиповітряної оборони у Словаччині щонайменше до кінця 2023 року. Наразі ми перевіряємо, чи є можливість подовжити термін дислокації цих систем на східному фланзі НАТО ще і на 2024 рік. Комплекси ППО від Німеччини отримала і Україна. Щоправда, не Петріоти, а надсучасні Іріс-Т. Першу систему Києву передали восени, ще три надійдуть найближчим часом. Іріси, що здатні знищувати літаки, гелікоптери, дрони, крилаті та балістичні ракети, вже прекрасно зарекомендували себе в Україні. За словами наших військових, ефективність системи сягає 100%. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Марафон, єдині новини.